Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І щойно нам почала в нормальних об'ємах заходити американська зброя. Вони виділили, як ви знаєте, доволі пристойні кошти на подальше озброєння України. Дедалі більше коштів на озброєння України виділяють країни Євросоюзу, навіть такі, від яких ми не очікували, такі як Данія, такі як Нідерланди, такі як Норвегія, і це чудово. І от щойно все це почало надходити, щойно почав долатися дефіцит боєприпасів і озброєння на фронті, щойно якось впорядкувалося з мобілізацією. Так одразу розкрилися роти хороших русських, і вони переконують нас, що потрібно капітулювати чим можна швидше. Якщо коротко, в чому нас переконують латиніни, арістовичі і примкнувши к ним інститути будущого, є такий інститут будущого в Києві, і будуще він бачить тільки в капітуляції. Кажуть, що нічого не допоможе, озброє не допоможе, мобілізація не допоможе, ми вже програли, і чим довше ми тягнемо з капітуляцією, тим більше нас будуть після цієї капітуляції ображати, потрібно всім здаватися. Здаватися – це виходити на якусь угоду з московитами, які не хочуть ніяких угод, які хочуть продовження війни. Кажуть, ви виходьте на угоду з московитами. Це при тому, що той самий хороший русський Арістович був в Мінській переговорній групі від України. Чомусь Україна в Мінську переговорну групу посилала хороших русських. Ну, от він був в Мінській переговорній групі, і там дуже довго молозили з московитами про всякі умови часткової капітуляції по Криму і Донбасу. І він же ж не може не знати на власному досвіді, що всі ці переговори по частковій капітуляції московити використовували тільки для підготовки повномасштабного вторгнення в Україну, як вони завжди використовують будь-які переговори і будь-які угоди. Чи пов'язано це тільки з активністю ФСБ? От ми бачимо, що ФСБ зараз сильно активізувалося в питаннях зриву мобілізації. Агітація проти мобілізації, проти територіальних центрів комплектації, проти всього, що пов'язано з поповненням українських збройних сил, просто шалена. Цим завалені всі соціальні мережі. Немає такої істерики з приводу того, що ми виробляємо недостатньо зброї. Тут московські боти мовчать. Тут це ми весь час наганяємо, що треба виробляти більше зброї і знімати бюрократичні бар'єри в цьому плані. Але вони нападають на мобілізацію. І, як я вже казав, щойно пішла західна зброя в достатньому об'ємі. Після значної перерви так вони одразу почали агітувати і за капітуляцію. Але, можливо, це пов'язано не тільки з активністю ФСБ і в цілому з напрямком московицької політики. Можливо, це пов'язано з тим, що деякі тут люди хочуть зайняти місце жопоблока і орієнтуються саме на ті категорії населення, які перелякалися, які не хочуть, які не люблять Україну, а тепер її вже ненавидять. І їм здається, що цього переляканого і деморалізованого електорату достатньо багато для того, щоб потім на наступних виборах, вони ж коли-небудь будуть, щоб саме на цьому переляканому і деморалізованому електораті піднятися в хороших відсотках в Верховній Раді наступні. Гадаю, ми з вами маємо зробити все для того, щоб не тільки не відбулися, не були продуктивними інформаційно-психологічні операції ворога, але і для того, щоб подібного роду люди ніколи не мали можливості брати участь в жодних виборах. На наступних виборах конкуренція має бути між націоналістами і патріотами. Між патріотами і капітулянтами не може бути ніякої конкуренції. Капітулянт має сидіти в тюрмі. Або якщо йому сильно поталанило і він виломився за бугор, то сидіти там за бугром, очікуючи, поки до нього завітають, постукують у двері. А Верховна Рада і всі посади в державі – це тільки для комбатантів. Чому не просто для комбатантів, а для комбатантів, патріотів і націоналістів. Зараз, як ви знаєте, почав діяти цифровий застосунок для тих, кому облом ходити в ці ТЦК і хто хоче мати справу з цифровим ТЦК, так би мовити, хоче стати на військовий облік,
через оцей застосунок, вже 150 тисяч людей стало через цей застосунок за дуже короткий час на військовий облік. Це говорить про те, що українці більше бояться бюрократії, ніж участі в військових діях. Але попри бюрократизм і попри оці всі, скажімо, неприємні відчуття, коли ти стоїш в чергах в ТЦК і взагалі спілкуєшся з будь-якими чиновниками, хоча серед тих, хто працює в ТЦК, дуже багато комбатантів, людей, які отримали поранення, які переведені на цю роботу із якихось штурмових бригад. Так ось, попри все це, до цих людей треба ставитися з належною повагою. Це частина Збройних сил, між іншим. Якщо ми любимо Збройні сили, не любити частину Збройних сил, яка відповідає за комплектацію Збройних сил, це є підлість. І от нам показують кілька кадрів, що працівники ТЦК ведуть себе якимось неналежним чином, і що деякі ТЦКшники беруть хабарі. Братя, яку б структуру ми не взяли, там ми зможемо завжди знайти людей, які ведуть себе неналежним чином і беруть хабарі. В Збройних силах, в бригадах воюючих, не всі ведуть себе належним чином. Деякі бояться люди. Є люди, які дають неправильну звітність, є люди, які щось там крадуть, якусь зброю. Все це є. Але це не кидає тінь на всі Збройні сили. Тим не менше, без Збройних сил ми всі пропадемо. Те саме із територіальними центрами комплектації. Ми пропадемо. Пропадуть Збройні сили без цього, без поповнення. Пропаде країна без цього. Отже, ми маємо допомагати територіальним центрам комплектації і не вестися на всю цю ворожу пропаганду. Тут дві передачі тому я публікував ці кадри, як харківські братчики не полюбили автівку, на якій було ТЦК перекреслене. Тобто це явна агітація за ворога, там були іноземні номери на цій автівці, і багато хто із наших нерозумних співвітчизників почали писати, а можливо це вояки так пожартували. Якщо це машина, можливо, яка належить військовослужбовцям, тому що там іноземні номери на цій машині, на таких іноді їздять військовослужбовці, що це волонтерська машина, і, можливо, це просто у них такий жарт. Так ось, я хочу сказати, що якщо такі жарти у військовослужбовців, то цими військовослужбовцями має займатися військово-контрозвідка. Тобто військовослужбовці не повинні працювати на московську пропаганду, не повинні просувати якихось наративів московської пропаганди. Скажімо, якщо який-небудь військовослужбовець у відпустці вирішить на свою автівку наліпити літеру Z, то сміливо діставайте гранатомет, ви не помилитеся. Можливо, він так пожартував, але за такі жарти він повинен нести відповідальність і перед ТЦК, і перед активними громадянами, і головне перед своїми товаришами. Багато говорили про те, що от потрібно, якщо ви бачите якесь правопорушення, то ви дзвоніть в правоохоронні органи чи ще куди-небудь там, але в жодному разі різати шинні автівці, яка розповсюджує московську пропаганду, не потрібно, тому що це якось негуманно, і взагалі це пошкодження майна, і це незаконно, і все таке інше. От коли братство боролося проти телеканалів Мураєва, Медведчука і проти Інтера, так само нам постійно говорили, що треба тільки в законний спосіб, і чому ви ображаєте оцих от пропагандистів московицьких на цих каналів, вони ж типа журналісти. Але треба було боротися. І зрештою з цими всіма телеканалами, окрім, на жаль, Інтера, було покінчено в незаконний спосіб рішенням РНБО. І слава Богу, що своєчасно, ну не своєчасно, з великим запізненням, але таки було покінчено. І бійцям Революції Гідності теж ж весь час закидали. Кажуть, вам не подобається Янукович, ну боріться в законний спосіб, подавайте на нього в суд, дочекайтеся наступних виборів, там іще що-небудь таке. Але тим не менше вони спорудили барикади і боролися з цим режимом в незаконний спосіб. Що українець повинен робити не те, що законно, а те, що правильно. Козаки піднімали повстання свої козацьке в незаконний спосіб, тому що це було правильно. Бійці УПА воювали в незаконний спосіб, ну тобто не порушували тодішні закони СССР, коли воювали проти
московицької каральної машини і проти Москви в цілому, в незаконний спосіб. Це у нас така традиція у українців – робити те, що правильно, а не те, що законно. Тому що боротися з ворогом в законний спосіб у нас погано виходить насправді. Оцей от маф, який знесли біля історичного музею, цей курятник, який зображував церкву УПЦ ФСБ. 20 років проти нього боролися, все ніяк не могли в законний спосіб побороти. Уже більше року існує рішення суду на його знесення. От тільки зараз його знесли, тому що навіть виконавча служба, навіть суди, навіть вся держава не може зі своїми ворогами боротися ефективно в законний спосіб. І тут, коли його нарешті знесли, я зі здивуванням побачив, що багато наших братів, і навіть всяких там православних починають казати, що от як же, це все-таки була церква, там здійснювалися літургії, от не треба було так просто брати і все це діло руйнувати. Ну, братця, там не здійснювалася літургія, там здійснювалася імітація літургії. Наприклад, в Ерефії здійснюється щось подібне на вибори, імітація виборів. Ми ж не називаємо це демократією. Якщо ми бачимо, що УПЦ ФСБ здійснює імітацію літургії, ми ж не повинні називати це православ'ям чи християнством. А їхні курятники, де здійснюється промосковська пропаганда і імітація літургії, ми ж не повинні називати церквами. Ми повинні називати їх резидентурами або, як я, курятниками, тому що всі вони до одного в дуже поганому смаку іще, який більшість потрібно знести просто за поганий смак. І тут я, до речі, закликаю до ПЦУ. І не знаю, як зараз, просто ще не цікавився, але до 22-го року ПЦУ визнавала таїнства, які здійснювалися у ПЦ ФСБ. На яких підставах ви визнаєте ці таїнства? Тобто ви ж розумієте, я ж вас знаю, ви розумієте, що це не церква. І тим не менше, ви вдаєте, що це церква, і таким чином обманюєте паству свою. Тобто вони вас не визнають, а ви їх визнаєте. Якщо це навіть арифметично, що є там таїнство УПЦ ФСБ, так звані таїнство УПЦ ФСБ. УПЦ ФСБ визнає це таїнство, ви визнаєте це таїнством, це два. Якщо є ваші таїнства ПЦУ, то ви визнаєте це таїнствами, а УПЦ ФСБ не визнає таїнством. Це тільки один, фактично два проти одного. Кого має підтримувати Посполитий після цього? Ви приймаєте перебіжчиків з УПЦ ФСБ і не переосвячуєте їх. Ви приймаєте їх як священників, незважаючи на те, що вони були висвячені в священники в УПЦ ФСБ. Ви так само обдурюєте і себе, і Посполитих, і головне, ви обдурюєте Бога. Намагаєтеся його обдурити. Ну, так не повинно бути, браття і сестри. Московська агентура має бути названа Московською агентурою. Вона не може носити назву церкви. Тим паче церква не може називати її церквою. Що якийсь телеглядач, який не роздуплився, йому може здатися, що це церква, тому що це вони використовують церковну символіку. Але ж ви, фахівці в цих питаннях, ви не можете називати це церквою. Навіть церквою, яка заблукала, ви не можете визнавати їхніх таїнств. ФСБ є ФСБ, навіть якщо з панагіями і хрестами. Браття, ми маємо підтримувати Збройні Сили, ми маємо підтримувати державу, ми маємо підтримувати ТЦК, ми маємо підтримувати мобілізацію, ми маємо підтримувати командування Збройних Сил, і більше того, я скажу страшну річ, ми маємо підтримувати в цей час політичне керівництво до закінчення війни, до перемоги. Просто тому, що у нас немає іншого виходу. Ми маємо все це підтримувати. Чи не дозволено нам критикувати? Нам дозволено критикувати. Нам дозволено критикувати деякі неприємні речі, які є. Але не ТЦК в цілому, не політичне керівництво в цілому. Я ненавиджу більшість чиновників в цій державі. Мені трапилося, до речі, мемуари Шпеєра, дуже раджу вам почитати. Шпеєр був спочатку міністром озброєнь в Третьому рейху, а потім міністром економіки Третього рейху. Він фігурував на Нюрнберзькому процесі. Йому дали 20 років за те, що його відомство і Міністерство озброєнь, і потім
вся економіка Третього Рейху використовувала працю іноземних робітників. Ну, як вони трактували, підневільну працю іноземних робітників. Ще от ті люди, які були на роботах в Німеччині, фермарбайтерами і іншими, я з деякими з них розмовляв, вони кажуть, що це було значно краще, ніж в Радянському Союзі. Вперше люди поласували шоколадом, кавою їм там платили, вони ходили на побачення, багато із них шкодують, що повернулися. Ну, менше з тим. Значить, його засудили на 20 років за нормою, яку впровадили під час цього процесу. Тобто вони впровадили норму, що, виявляється, цього не можна робити, а до цього часу можна було робити. Всі це робили до цього часу, всі країни. Тобто такої норми не було. Фактично це зразок зворотнього правосуддя. Тобто його засудили за законом, який був прийнятий після того, як він вчинив злочин. На 20 років. І хто його засудив? Його засудили ті люди, які активно використовували підневільну працю. Британці використовували підневільну працю німецьких військовополонених. Совки використовували підневільну працю всіх і до цього, і після цього. От вони впровадили цю норму на Нюрнберзькому процесі, а Британія продовжувала використовувати підневільну працю німецьких військовополонених. Франція продовжувала використовувати підневільну працю німецьких полонених. Совки продовжували використовувати підневільну працю німецьких військовополонених. І більших цих військовополонених загинуло в цьому полоні від цієї праці. І це приклад абсолютного блюзнірства союзників і тих, хто влаштував Нюрнберзький процес. Ну, це менше з тим. Так от, цікаво, що він каже, що коли він в 42-му році очолив Міністерство озброєнь, короткі терміни вдалося сильно наростити виробництво озброєнь, зокрема виробництво літаків, 4 рази. Тільки за рахунок того, що вони прибрали бюрократичні всі ці перепони. За рахунок, ще раз, ліквідації бюрократичних бар'єрів вдалося наростити виробництво літаків та інших видів озброєнь в 4 рази. І ми це повинні розуміти, що от бюрократія реально гробить зараз наші перспективи, реально гробить наші можливості щодо виробництва озброєнь, і це страшно. І ще одну цікаву думку він там говорить в цих мемуарах. Він вважає, що програш Третього Рейху був пов'язаний з легкими перемогами 1940 року. Каже, якби ці перемоги були важкі, якби були якісь поразки, ну і на зразок цієї поразки, яку отримала Британія під час Дюнкерка, пам'ятаєте, там страшна евакуація цих британських солдатів в Дюнкерку через пролив в Британію після програшу у Франції, каже, що ми би ставилися би по-іншому, ми би по-іншому себе вели би, якби мали би і поразки, а не тільки перемоги, і, можливо, тоді би виграли би в цій війні. У нас з вами, братці і сестри, можливо, були занадто легкі перемоги на Харківщині, Київщині, Чернігівщині в 2022 році, а потім, можливо, занадто легкі перемоги на правовибережжі Херсонщини і, знову ж таки, по звільненню решти частини Харківщини. І нація підрозслабилася. Саме це може нам дорого коштувати, а не там затримки з західною військовою допомогою. Ну і на останнє оголошення для львів'ян. Я 24 числа в 19 годині буду у Львові і буду здійснювати там презентацію своєї збірки, виданої «Залізним татом». Це нова збірка, і я запрошую вас туди прийти. Це ми спочатку домовилися зробити це в Палаці Потоцьких, але потім керівництво Палацу Потоцьких дізналося, що я там буду не тільки говорити про літературу, але і про війну, і відмовило нам в презентації. Вони сказали, нам треба це узгодити, ми будемо дуже довго узгоджувати з Міністерством культури все це діло. Що таке Міністерство культури, я знаю, це просто скопище вати, і свого часу вони абсолютно по-свинськи поставилося до наших бійців з Брянської четвірки. І все таке інше, і не тільки, ну, коротше кажучи, це таке. Розумієте, от є люди у Львові, які вважають, що недоречно говорити про війну в цей момент. Що культура – це не для того, щоб говорити про війну. А всі оці от культурні заклади, там про війну не має бути жодного слова. В
цей час. І тому ми перенесли місце цієї презентації. Воно буде на площі Ринок 9. Там добрі люди, це бібліотека, і вони вважають, що саме про війну потрібно говорити в цей момент. А як я можу не говорити про війну? Настільки в братстві, от в боях на Харківщині за останні дні є вбиті, є поранені. Моя поезія і література – це щонайменше наполовину про війну. А про що ж тоді говорити в цей час? Ну, вони так, оцей от керівник Палацу Потоцьких так не вважає. І, до речі, чоловік, я не розумію, чому він не мобілізований досі. Ну, в принципі, ці функції, скажімо, здавати в оренду приміщення і дбати за тим, щоб вчасно там підстригали траву перед цим посадом, могла би і жінка якась. Могла ці функції цілком може виконувати яка-небудь симпатична жінка, науковиця. А чоловік міг би і повоювати в цей момент. Ну, це таке, зрештою, це не його сумління. Хоча, звісно, я поцікавлюся, яким чином ця добра людина отримала відстрочку, чи що там він там отримав, чому, скажімо, не на фронті. І якщо ми зовсім уже заговорили про культуру, оця от пісня Блінкіна, яку він співав в Києві під гітару, він любить гітару, любить співати. І в цілому він позитивний персонаж, але вони дивні люди, ці американці. Він співав пісню, зміст якої полягає в критиці вільного світу. Тобто ця пісня про те, який вільний світ, там вживається постійно це словосполучення, вільний світ, наскільки він лицемірний, поганий, недосконалий і, в принципі, нічого доброго там немає. Якщо саме такою піснею він хотів підбадьорити нас в боротьбі проти тоталітарної ерефії, то це трошки дивно. Але слава Богу, що українці погано розуміють англійську мову. Я, наприклад, англійську мову не розумію. До речі, і українську переважно теж. Вони так якось жують слова, що це просто неймовірно. От їх все-таки потрібно вчити риториці цих добрих людей, принаймні вчити правильній вимові. Чому так у них всіх з мовою, я не знаю. Ну, це наслідки, скажімо, пушкінізму довготривалого. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь, пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому розуміли мову хороших русських.